8.30, традиційно час новин на ЮА Суми, мої вітання. Котельня Сумського національного аграрного університету повідомила про намір змінити тарифи на комунальні послуги. На даний час розрахунки за постачання тепла та гарячої води СНАУ з населенням та бюджетними організаціями проводяться згідно з рішенням виконавчого комітету Сумської міськради від серпня 2016 року. Відтак, за запропонованими розрахунками, вартість послуг зросте майже на 41%. За постачання теплової енергії мешканцям доведеться сплатити майже 48 гривень замість 34 гривень за квадратний метр. Вартість гарячої води зросте з майже 63 гривень до 88 гривень 25 копійок. Зауваження і пропозиції щодо розміру тарифу на послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води у письмовій формі приймаються протягом 7 днів за адресою міста Суми, вулиця Герасима Кондратєва, 160. Останнє цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання писатимуть сьогодні майбутні абітурієнти на Сумщині. Складатимуть тести з хімії. У Сумах працюватимуть два пункти тестування. Розпочнуть писати об 11-й годині. Наразі майбутні абітурієнти здали всі ЗНО з математики, української мови та літератури, іноземних мов, фізики, біології та історії України. Оголосити результати перших тестів мають завтра, 14 червня. За словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, цього року на ЗНО зареєструвались 9568 учасників по всій Сумщині. Більшість громадських проєктів, які подавали у цьому році, стосуються благоустрою території. Чому так, вчора у програмі «Тема дня» пояснив секретар Координаційної ради з питань громадського бюджету Сумської міськради Андрій Моша. Ситуація показова, в принципі, для всієї України та і для деяких країн, наприклад, тієї ж Польщі, коли перші роки це саме благоустрої території, майданчики, бо людям, ну, знаєте, вони виходять у двір, що йому не вистачає, ну, майданчик, якогось там лавочки, якогось скверику. Тобто вони спочатку думають все ж таки про свій двір, про мікрорайон. Нагадаю, у Сумах збирають голоси для реалізації громадських проєктів. Усього до фіналу потрапили 72 ідеї. Від понеділка, 10 червня, на сайті міської ради стартувало голосування. Воно триватиме до 23 червня. Найвищий клас пожежної небезпеки спостерігається на Сумщині. Про це повідомляє речник служби ДСНС області Олег Стрілка. За його словами, під час цього рівня небезпеки забороняється розведення багать у лісах, в'їзд до них транспорту. Також вводиться обмеження відвідування населенням хвойних насаджень. А при виявленні ознак пожеж у лісі та на відкритих територіях негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101. За прогнозом обласного гідрометцентру, сьогодні та завтра на переважній території області збережеться найвищий рівень пожежної небезпеки. Чемпіонат України зі спортивної ходьби готують у Сумах. Відбудеться він у центрі міста. Для спортсменів готують сертифіковану трасу. Змагатимуться чоловіки та жінки й молодь до 21 року. На ці змагання будуть приїжджати найкращі наші скороходи нашої країни і буде відбір на чемпіонат світу. Траса в нас знаходиться на проспекті Шевченка біля кінотеатру «Дружби». Стартують учасники о 8.20, відбудуться змагання у неділю, 16 червня. У зв'язку з чемпіонатом перекриватимуть проїжджу частину на проспекті Шевченка з 7 до 11.30. Нагадаю, на цій трасі це четвертий чемпіонат України зі спортивної ходьби. Вперше на проспекті Шевченка його влаштували у 2016 році і приурочили до 80-річного ювілею дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. Сумські хокеїстки вибороли 4 комплекти нагород на міжнародних змаганнях. В Італії взяли участь 5 дівочих команд Сум віком 12 та 14 років, вихованці Садшор Динамо. Серед команд 12 років переміг колектив Торнадо, другим став Динамо. Також участь взяли сумські козаки, які у підсумку стали п'ятими. У команді до 14 років ситуація наступна: Динамо перші, Торнадо другі. Усього участь у турнірі взяли 30 команд. На цьому поки все. Підсумки першої половини дня підіб'ємо о 13.30. Я ж бажаю вам вдалого дня.